З розвитком космічних технологій людство все частіше задається одним питанням, чи існує життя за межами нашої планети. Сьогодні я хочу розповісти про планети та супутники нашої сонячної системи, де в принципі можливе існування життя в тому чи іншому вигляді. Пошуки життя за межами Землі – одне з найцікавіших питань сучасної науки. Хоча поки що ми не знайшли беззаперечних доказів існування позаземного життя, кілька планет і супутників у нашій сонячній системі вважаються вченими потенційними кандидатами. Для початку розглянемо ключові фактори для зародження життя. Вода. Як відомо, вода є універсальним розчинником і середовищем для багатьох хімічних реакцій, необхідних для життя. Тому планети з рідкою водою на поверхні або під нею є першими кандидатами на роль життєносних. Джерела енергії. Життя потребує постійного припливу енергії. На Землі основним джерелом є Сонце. Однак енергія може бути отримана із інших джерел, наприклад, з гідротермальних джерел на дні океанів. Органічні сполуки – це складні молекули, що містять вуглець та інші елементи і є будівельними блоками всіх живих організмів на Землі. На думку учених, можна виділити такі потенційні оазиси життя в сонячній системі. Марс – червона планета, яка є одним з найближчих до нас сусідів і об'єктом багатьох досліджень. Хоча поверхня Марса сьогодні холодна і суха, є докази того, що колись там була вода в рідкому стані. Під поверхнею можуть існувати льодовики та навіть підземні океани. Крім того, на Марсі виявлено органічні молекули, які є будівельними блоками життя. Європа. Цей супутник Юпітера приховує під товстою крижаною корою глобальний океан солоної води. Гравітаційні сили Юпітера створюють припливи, які нагрівають надра Європи і підтримують воду в рідкому стані. На дні океану можуть бути гідротермальні джерела, які забезпечують енергію для можливих мікроорганізмів. Енцелад – ще один захоплюючий об'єкт для дослідження. Гейзери, що вивергаються з тріщин у льодовиковій корі Енцелада, викидають в космос частинки води та органічних сполук. Це свідчить про те, що під поверхнею супутника існує рідкий океан, в якому можуть бути присутні умови для зародження життя. Титан – найбільший супутник Сатурна, має густу атмосферу і озера з рідких вуглеводнів. Хоча температура на Титані дуже низька, деякі вчені вважають, що в його океанах можуть існувати екзотичні форми життя, засновані на інших розчинниках, ніж вода. Давайте спробуємо відповісти на питання, чому ми ще не знайшли позаземне життя. Величезні відстані. Космос – це величезний простір, і навіть у нашій сонячній системі відстані між планетами величезні. Обмеженість технологій. Наші космічні апарати мають обмежені можливості, і ми можемо досліджувати лише невелику частину сонячної системи. Різноманітність форм життя. Можливо, життя може існувати в формах, які ми ще не вміємо розпізнати. Незважаючи на труднощі, пошуки позаземного життя продовжуються. Кожне нове відкриття наближає нас до відповіді на одне з найзагадковіших питань людства. Чи є ми одні у Всесвіті?